Вітаю, шановні мешканці Запорізького краю. Христос Воскрес! Станом на 2300 протягом двох діб, 23 та 24 квітня, на південно-східному напрямку без суттєвих змін. Окупанти продовжують спроби наступальних дій в східних районах області. Найбільш активні бойові зіткнення та постійні обстріли ворог проводив в районі Гуляйполя. 24 квітня окупанти здійснили штурмові дії. З району Гуляйполя у напрямку населеного пункту Времівка, зазнали втрат та відійшли на раніше зайняті позиції. Окрім цього, провели активні обстріли в районі Оріхова. Українські захисники ведуть активну маневрену оборону. Противник продовжує укріплюватися на зайнятих рубежах на тимчасово окупованих територіях області та збільшує зосередження своїх підрозділів. Загарбники вели обстріли. По населених пунктах із застосуванням літака Су-24, танку, реактивної системи залпового вогню град, ствольної артилерії, 120 мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками Гуляйпільське, Новоданилівка, Кам'янське, Григорівка, Времівка, Новоіванівка, Мала Такмачка, Малинівка, Павлівка, Малі Чербаки, Червоне, Ольгівське, Тимирівка, Залізничне, Оріхів. Гуляйполе, Новопіль, Полтавка та Новоандріївка. Ворог продовжує вести інформаційно-психологічний вплив на жителів окупованих територій. В Енергодарі з метою створення брехливого сюжету для російських ЗМІ окупанти організували роздачу так званої гуманітарної допомоги для місцевих жителів. Насправді ця акція надала змогу зібрати особисті дані мешканців для проведення псевдореферендумів. В місті Васильівка російські окупанти провели провокацію, здійснили обстріл міста з РССВ Ураган, в результаті чого в житловий будинок влучила одна з ракет. На щастя, вона не розірвалась, потерпілих немає, але будинок зазнав руйнувань. Ворожий обстріл було проведено з боку міста Бурчак, яке тимчасово перебуває під російською окупацією. Разом з тим. Такими діями ворог здійснив через підконтрольні російські ЗМІ брехливий інформаційний вкид, яким звинуватив у військовому злочині Збройні Сили України. Продовжуються насильницькі дії щодо цивільного населення. З села Орлянське Васильівського району надійшло повідомлення від місцевої жінки про те, що до її будинку вірвалися російські злочинці та зґвалтували її. У Кам'янському. Васильівського району під час російського артилерійського обстрілу отримали тяжкі поранення два чоловіки та неповнолітня дитина. Рашисти та співробітники ФСБ розшукують людей призовного віку. Саме місцеві мешканці за їх задумом мають поповнити склад бойових підрозділів окупантів на найбільш критичних напрямках. Ці дії проводяться примусово. Попри те, що українське населення висловлює чітку проукраїнську позицію, в місті Оріхів під час ворожого ракетного обстрілу було зруйновано магазин оптовичок. В селах Новопавлівці та Мала Такмачка Пологівського району, внаслідок артобстрілу зруйновано приватні будівлі, а також пошкоджені трактор, культиватор та автопричеп. Окрім цього, у цьому ж районі добою раніше у результаті артобстрілу рашистів Зруйновано будинок, господарчі будівлі, гараж та ангар з ВАЗом та сільгосптехнікою. У Приморську окупанти викрили двох місцевих мешканців та заволоділи автомобілем Шкода Октавія. У селі Новопетрівка Бердянського району з дому викрадено старшого опору повноваженого капітана поліції. У пологах з території домоволодіння окупанти викрили автомобіль місцевого жителя Міцубісі Лансер». У селі Камиш Заря Бердянського району. З приватного будинку викрадено мисливську зброю, 1300 доларів США, 800 євро, дві золотих каблучки та інші речі на суму понад 50 тисяч гривень. У селі Сміле того ж району у господарів викрадено рушницю МР-153, набої до неї, побутові речі, одяг, золото та документи на фермерське господарство. За повідомленням місцевого мешканця в районі міста Токмак. На блокпосту окупанти зупинили його автомобіль та після перевірки викрили чоловіка, який разом з ним перебував в автомобілі. У малій Білозерці Васильівського району під загрозою застосування зброї викрадено автомобіль Toyota Land Cruiser, який належить місцевому підприємству. З території ТОВ Політехніка, яке розташовано в селі Пологи, російські заброди викрили вантажні спеціалізовані автомобілі, тягачі Рено Magnum, Ренопреміум. Військовослужбовці Сил оборони продовжують виконувати завдання з вісячі російської агресії. Протягом двох діб наші воїни знищили 43 особи особового складу противника, 67 поранили. Знищено два танки, дев'ять бойових броньованих машин, 10 одиниць автомобільної техніки та один безпілотник Орлан-10. Місто Запоріжжя продовжує жити в прифронтових умовах. Зберігаємо спокій. Готуємо місто Запоріжжя та область до оборони. Разом переможемо.